За цей час війни деякі сили, так Кіндратівка, вже по більше до 10 разів їх вже обстрілювали, тому вже є така система напрацьована, як діяти людям в разі таких наслідків, в таких випадків. Перше, це що? Це, ну, завжди я виїжджаю я туди, якщо ці села, де тут я, де я живу, і Хатінь. Якщо це Біловоди чи Олексіївка, то виїжджає староста перший, туди виїжджає і зразу організовує роботу по ліквідації наслідків. В першу чергу, пріоритет номер один – це ліквідувати наслідки житлових приміщень. Все, сараї, там, господарські. Тому на слідуючий день, в течені неділі, це не є таким пріоритетним. Пріоритетне – це от, житлове, от ви бачили, да, ми позавчора з мами приїхали, це була ніч. От сьогодні ви приїхали, сутки пройшли, вже будівля зроблена. Чоловік до 40 було. Ми з утра і до вечора, до пізна, поки потемніло. Ми вже накрили хату, закрили хвантон пленкою, перекрили сарай. Та остатньо, що будемо самі до тут добувати, добивати, чи як там. Всі збігаються, і малі, і старі, хто може йти, всі приходять, дивляться. І пропонують свою допомогу. Комунальщики буває не співають, якщо це багато, 4 чи 5 будівель пошкоджено, треба вікна забивати. Вони два забивають, люди не співають. Тому є така вже добра традиція. Ну, не добра вона, назвати слово це неправильно буде. А якщо обстріляли, всі йдуть туди. Всі пропонують свою допомогу. Кого треба, оставляємо, кого треба, спасибо велике, прийдіть завтра на 9 часов утра. Тобто це вже, як от, розумієте, це як от уже написано, так должно бути. Помагаємо. То мусори возили, кріші крили, усі помагали, що чорну всю роботу. Три рази чи два прильоти були, так ховалися туди в погрібах, один на одного лізли. А вони бахали. Коли ви ремонтували? Так. Сусід тут на селі друг друга, бо взаємопомощ велика. Так, усі дружно, я не ожидала, я ще не отямилася, не все побачила, що побачили люди односельчани. Вони прийшли, усі, все село, мабуть, було. З тачками, з усім на світі, все вивозили, все прибирали, все убирали. Це дуже велике спасіба їм, це дуже, немає навіть слів таких, яка благодарність їм. Хлопці доділували, а тут почали опять стріляти. Я кажу, представляєте ситуацію, зараз доділали, і опять накривають червоносів і розбивають. Ну і що? Розіб'ють, переділяємо по новій. Людям треба де жити, тим більше на вулиці зима, тим більше на все є для того, щоб ліквідувати ці наслідки. Велике спасибі, нам майже 60 кубов було завезено по програмі, обласній програмі, з обласного бюджету нам завезли піломатеріал. Це нам дуже, ми самі закупляємо. Нам привезли, я казав, 22 куби наші колеги з Ходорєва, Ходорівська громада привезла. Тобто лісоматеріалом зараз нам хватає. Шифер ми закупляємо постійно самі. Ми так, в принципі, такі взяли таке за правило, максимально житлові будівлі відновити буквально сутки, ну це найбільше сутки. От, остальні всі, ви ж бачили, сьогодні двори, я кажу, хлопці, не спішіть, перекрили старим шифером, піломатеріал є, підете, візьмете, тепер оце робимо. Двері сарай розбили, нічого, підійдеш, ми тобі доточку даємо, зробиш. Ні, значить зробить наша плотня. Сьогодні ми, я і казав, щоб і хотів цього, щоб у нас в громаді реально було максимально автономно все. У нас є своя пілорама, є свої станки деревообробні, ми купляли. От, живучи по сусідству з таким сусідом, треба бути, щоб все було своє. Водохреща Хрещення чи Йордан – народно-релігійне свято, котре православні та греко-католики святкують 19 січня. Воно є останнім святом з різдвяно-новорічного циклу та завершує святки – 12 днів Коляди між Різдвом та Водохрещем. Із цим святом пов'язують хрещення Христа. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордані. Для забезпечення традиційних водохресних купань працівники ДСНС підготують якнайменше одну локацію, де люди зможуть безпечно зануритись у воду. 19 січня громадяни, напевно, будуть брати участь в обряді занурення під воду на водохреще. В нас на даний момент попередньо наголошую, визначено одне місце. Це в районі готельно-ресторанного комплексу «Здибанка». До занурення потрібно поставитись відповідально та завчасно підготуватися, наголошує начальник відділу техногенної безпеки Головного управління ДСНС України в Сумській області Володимир Волков. Під час
святкування водохреща будуть проводитись масові заходи і купання на воді. Не можна і до цього заходу, і під час заходу вживати алкогольні напої. Категорично заборонено. Купатись треба у визначених місцях, там, де є екстрені служби, які зможуть ефективно, якісно та швидко надати медичну допомогу і рятування. Треба мати з собою теплий одяг, треба мати з собою гарячі напої для того, щоб зігрітися. Також треба мати і взуття, і ковдри або рушники. Напередодні свята українці традиційно зустрічають другий святвечір. Впродовж 18 січня віряни тримають піст та нічого не їдять. Сідати за вечерю можна лише після появи першої зірки на небосхилі. До столу подають пісні страви – рибу, вареники з капустою, кутю, узвар тощо. Вода на хрещення вважається цілющою, вона символізує початок життя та очищення. Віруючі зберігають вдома саме йорданську воду, адже вірять, що вона є цілющою впродовж усього року. Змова, риболовля, спорт, відпочинок, а зрештою смачна юшка. Пан Геннадій, рибалка затятий, виходить на сумський псел вже років 20. Каже, це задоволення посидіти на кризі з вудкою. Про правила безпеки знає і в пастку на водоймі ніколи не потрапляв. Завжди був обережний. Я ж на глибину не йду, як поганий лід. Однак ДСНСники щоразу нагадують, лід на водоймах підступний. До біди може бути півкроку. Тому, по-перше, обережність, по-друге, декілька правил закарбувати у своїй пам'яті назавжди. Не тіряти самообладання ні в коєму разі. Дійсно, робити треба це все швидко, будемо казати, хладнокровно. Не барахтатися, а старатися вилізти на кригу. Підходить до краю криги, завалюватися спиною, руками, ногами допомагає, цепляться, виходить. І відкатуватись від міста провалу. Откуда прийшла людина до цього міста провалу, тут на ту дорогу і виходить обратно. Чого? Тому що, як колеги з ДСНС вже сказали, лід зараз дуже-дуже коварний. Чому? Якщо на водоймах, на тих, що от зараз ми знаходимося, річка Псел, вона має фарватер. Фарватер. Що таке фарватер? Там, де русло, вибрала собі свій шлях. Там знаходяться родники, там йде переміщення водної маси, там льод самий найтоньший. Тому в одному місці може бути 20 см, а посередині може бути і 5, і 3, і взагалі його не буде. Зараз лід припорошений снігом трошечки. Зараз взагалі не видно цього всього. Значить, обходить старатися темної поверхні льоду, темної поверхні, так якось знаходиться у нас під самим берегом. Чому? Тому що темна поверхня – це є вихід водної маси на поверхню, а раз вихід є водної маси, що це? Це тонка крига. Людина становиться провалює. Там, де водорослі, то же саме, може провалитися, уйти під лід. А ще завжди мати під рукою ось таку міцну мотузку. Її можна купити або зробити самому. При небезпеці стане в нагоді і врятує життя. Прохання до рибалок, щоб у кожного це було. Просто настойчиве, велике прохання. Це не кошти, це можна його купити. Це не реклама, це просто велика-велика просьба така. За діями рятувальників на Пслі спостерігають дітлахи. Ходити кригою, аби навпростець, так буває часто, але про головні правила поводження на замерзлих водоймах в небезпекових ситуаціях, виявляється, все знають. Головне – це взяти, підповзти акуратно, або шарфом, або курточку знімати і давати йому то, тому що за руку він утягне, за ногу так само. Так, і коли витягнули, то також треба дати людині що? Обігрів? Обігрітися, там курточку свою, там що-небудь зняти, там, тому що ти вже теплий, а йому холодно. Все, супер, молодець. ДСНСники вкотре нагадують – лід на водоймах – річ підступна. І зайвий раз наражати себе на небезпеку просто не варто.